У Миколаєві вшанували пам'ять героїв-танкістів, які у березні 44-го року звільнили Миколаїв. Квіти поклали до пам'ятника на 6-й Слобідській. 77 років тому дощового весняного дня Миколаїв звільнили від німецьких окупантів. Тож щороку містяни 28 березня вшановують пам'ять героїв-танкістів, які брали участь у цих бойових діях. За время оккупации Николаева с августа 41 по март 44 было уничтожено почти треть жителей города Николаева. Для нас с вами это сухие цифры, статистика. Для тех, кто жил в это время, это цифры, окутанные болью. Болью от утрати близьких. У пам'ятному заході взяла участь голова адміністрації Інгульського району Ганна Ременнікова. Ми вважаємо, що необхідно обов'язково пам'ятати всіх солдат, всіх людей, які положили свої життя ради нашого з вами спокійної життя, ради нашого з вами будущого, ради нашої родини. Зараз, коли бойові дії тривають на сході України, каже Ганна Ременнікова, особливо важливо пам'ятати про відвагу ветеранів Другої світової війни і таким чином показувати приклад молодому поколінню, щоб і вони шанували українських військових, тих, хто виборює нашу незалежність у ці хвилини. На сьогоднішній день теж гибнуть люди, і ми знаємо з вами прекрасно, що нет нічого в этом хорошого для матерей, для наших родителей, для наших бабушек і дедушек. Нужно помнить, що мирне небо – це важливо. Берегите себе, берегите своїх близьких. І пам'ятайте о погибших людях, які дали нам можливість жити сьогодні в мирній країні. На сьогодні в Інгульському районі, кажуть в адміністрації, проживає 28 ветеранів. Олександра Супрун, Олексій Семенуха для МСН.